Росія продовжує тиснути на Куп'янському, Курахівському, Краматорському та Покровському напрямках. Ворог активно застосовує там авіацію, скидують каби та некеровані авіаційні ракети. Про це звітують у Генштабі. На Харківському напрямку кількість бойових зіткнень дещо знизилася. Наші захисники тримають там оборону та завдають втрат противнику. Минулої доби знищили майже 20 окупантів та стільки ж одиниць техніки та озброєння. І що відбувається на Запорізькому відтинку фронту, дізнаюсь прямо зараз від Миколи Коваля, пресофіцер 14-ї бригади «Червона калина» з нами на зв'язку. Я вітаю вас, пане Микола, слава Україні! Героям слава, вітаю також. Отже, розкажіть, яка нині ситуація на цьому напрямку, на яких населених пунктах зосереджені росіяни, де вони найбільше тиснуть? Ну, наша бригада виконує бойові завдання на напрямку, але ворог, він не покидає спроб кожного дня по декілька осіб, до 8 чоловік, може до 5 штурмові групи, і намагається штурмувати наші позиції. Це як Роботине, так і Вербове. Але я скажу так, що стосовно взагалі їхньої тактики та дій, вони почали менше або взагалі не використовувати броньовану техніку, тому що не розуміють, що одразу буде знищена. І всі спроби, які вони проводять по штурмам, в них вони безуспішні, тому що наша аеророзвідка працює, наші пілоти і впівдронів дуже влучно та прицільно працює по ворожій піхоті. Наша бригада за останніх декілька днів десь знищила близько 30 одиниць ворожої піхоти. І це значить, що вони постійно потрапляють під таку от необдуману роботу їхню тактику. Вони хочуть просунутись, намагаються, але в них це не виходить. А про що це може свідчити? Тому що нині на цьому відтинку зосереджені якісь мобілізовані чи слабо підготовлені підрозділи і інші перекинуті. Взагалі, ви бачите завдяки аеророзвідці, чи в тилових логістичних шляхах вони перекидають на інші ділянки фронту свої підрозділи? Стосовно того, як ми бачимо, якщо щодо екіпіровки і взагалі так, як вони виглядають, то не скажу, що це мобілізовані, ну, швидше за все, що це регулярні війська, але їм же ж треба теж розуміти, що підсилювати, якщо є втрати, їм вони також будуть підсилювати ці позиції. В неї є якісь зміни позиції, ротації, тобто в будь-який момент, в кожну хвилину, в кожну годину може змінюватись хід бойових дій. І щодо там накопичення чи активізації противника на цих напрямках, поки не поміщається. І їхні дії, може, спрямовані на те, що вони намагаються хоч якось працювати і дезінформацію вкидувати, що вони взяли населений пункт Роботине, і може хочуть якось цим повпливати. Але щодо цього населеного пункту, то він повністю під вогневим контролем українських військових сил оборони України. Так, от про цю ситуацію, яку коментував Дмитро Плетенчук, коли росіяни намагалися увійти на околиці Роботиного і встановити там триколор, але були знищені, і, наскільки я пам'ятаю, один був взятий у полон. Чи пробували вони знову заходити такими невеличкими штурмовими групами? І от ви кажете, що вони не застосовують, знизили інтенсивність застосування броньованої техніки, тобто можна сказати, що вони перейшли суто в такі піхотні малими групами атаки? Так, це вірно. Вони перейшли суто в такі малими групами, чисто піхотою. Ось такі з такими методами вони намагаються штурмувати. І як щодо коментаря, то всі ці групи
Я ще раз повторюю, всі групи, які намагаються чи хочуть відновити свій потенціал, чи повернути якісь там втрачені свої позиції, які ми забрали. І ми тримаємо, і ворог ніяк не може пройти. І це вже свідчить, що кожна штурмова група, яка до нас наближається, ми її вже заздалегідь вже бачимо, що вона висувається. І за допомогою, це все йде в комплексі, аеророзвідник виявляє, передає координати артилеристам, і паралельно працюють оператори і співдронів. І в комплексі все воно працює. І особливо хочу зауважити, що дуже важливо, що ми використовуємо зараз дуже якісно і дуже прицільно і співдрони. Вони допомагають відбивати майже кожен штурм. Тобто допомагають вони і просуватися нашим військам? Я скажу так, що якщо треба і просуватися, то вони теж будуть допомагати, тому що, я ж кажу, все в комплексі зараз працює набагато краще, ніж якщо б просто піхота йшла під просто без прикриття, там, ну, такого не буває, але без співдронів зараз вже не уявляють собі цієї війни, тому що вони дуже допомагають. Тобто можна сказати, що на вашому відтинку нині, саме зараз, це основне озброєння, яким вдається подавляти ворога? Одне із основних, хотів би сказати. Пане Миколе, я дякую вашим побратимам, бійцям 14-ї бригади за захист і вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Микола Коваль, підполковник, пресофіцер 14-ї бригади «Червона калина».